Партнер новин спорту на 34-му телеканалі – авторська клініка «Дент-студія». «Дент-студія» – космічні технології сучасності. Деталі спорт продовжують ефір на головному телеканалі міста. Вітаю! Напередодні гри з донецьким «Шахтарем» футболісти Дніпра провели відкрите тренування. До бою у неділю, 21 квітня, на Дніпро-арені готові усі виконавці, окрім травмованих Джабе Канкаве та Ондрджея Мазуха. Також під питанням поява на полі ключового гравця лінії нападу Джуліано. Після кубкового поєдинку з Волинню Дніпро втратив до кінця сезону Мазуха. У Джуліано пошкоджений гомілкоступ, але лікарі роблять усе можливе, аби футболіст встиг відновитися. Для інших гравців наразі головна проблема – це втома, яка накопичується. А ще газон Дніпро-арени. Невозможно играть на этом поле. Мы увидели это, мы уже почувствовали на себе. Для нас каждую игру, которую мы проводим там, мы рассматриваем как мучение. Футболісти у своїх коментарях традиційно були лаконічними. Після кубкової середи обидва суперника знаходяться в однакових умовах. До півфіналу пробився і Дніпро, і Шахтар. Головне ж для дніпропетровців, що команда почала вигравати. Це має додати сил. Я думаю, зараз команди в рівних умовах. Вони теж зіграли з Карпатами тяжелу гру. Тому настроєння нормальне. Головне, що ми почали вигравати і з позитивними емоціями двигаємося вперед. Звичайно, нам потрібна перемога, нам потрібні очки, і нам, скажімо, ми вже до суботи, скажімо, розтратили очок, і крім перемоги, другий результат не приймається. Гра «Дніпро-Шахтар» розпочинається у неділю 19:30 на Дніпро-арені. В її ході гірники фактично можуть оформити чемпіонство. Дніпро ж, який у турнірці поки що четвертий, буде боротися не просто проти лідера, а, як то кажуть, за 6 очок. І сьогодні став відомий суперник Дніпра по півфіналу Кубка України боротьбу за право участі у головному матчі турніру дніпропетровці вестимуть з одеським Чорноморцем. Шахтар гратиме з Севастополем. Матчі відбудуться 8 травня в Одесі та Севастополі. Нагадаємо, що фінал Кубка України відбудеться 22 травня у Києві. У Синельниково пройшли зональні обласні змагання з футболу у межах всеукраїнського клубу «Шкіряний м'яч». Турнір проводиться у 4 вікових категоріях серед дітей від 11 до 14 років. За змаганнями юних футболістів 2001 року народження спостерігала знімальна група «Деталі спорту». Вже кілька років зональні та фінальні обласні змагання клубу «Шкіряний м'яч» відбуваються на стадіоні Синельниковської дитячо-юнацької спортивної школи. Обласне управління образування вибрало саме місто Синельников для проведення цих мероприятий вже не перший рік. Нам це приємно. Які цілі ми преслідуємо? Це, звісно, популяризація нашого виду спорту – футбол. Це привлечення більше дітей к заняттям футболу. Як повідомили в обласному відділенні Комітету з фізичного виховання Міністерства освіти та науки молоді та спорту України, у категоріях 1999 та 2000 роки народження до фіналу потрапили команди Синельниківських 2-ї та 3-ї загальноосвітніх шкіл і Магдалинівської середньої школи. У віковій групі 2001 рік народження фаворитом змагань вважалася Дніпропетровська середня школа номер 54. Нагадаємо, що ця команда під назвою «Парус» минулого року посіла 5-те місце на фінальних всеукраїнських змаганнях. Підопічні Бориса Афанасьєва і на цей раз підтвердили своє реноме, вигравши з рахунком 11-1 у Магдалинівців і двічі перегравши з однаковим результатом 5-0 колективи з Новомосковська і Синельникового. Всі ігри були такі цікаві, ну просто ми були сильніші, ми були більше підготовлені, ми показали характер і побіділи. Ну от ця третя, остання гра більше всього запам'яталась, тому що тут були ігроки по силі нам, і ми повинні були побідити, але не побідили, не вистачило нам чого-то. І хоча вони виграли з большим преимуществом, обыгрывали эти команды, все равно бились до последнего, не сбавляли. Вот это радует. Я думаю, что это залог дальнейшего успеха. Шкіряний м'яч – одне з найстаріших дитячих змагань. Турнір був започаткований ще в радянські часи за ініціативою Льва Яшина. Перший розіграш відбувся у 1964 році. Через ці старти пройшло багато майстрів футболу різних поколінь. Олег Блохін, Федір Черенков, Олег Романцев, Валерій Карпін, Андрій Шевченко, Юрій Жирков, Алан Загоєв, Андрій Ярмоленко, Євген Коноплянка та багато інших. Цього року після довгої перерви Дніпропетровськ отримав право проведення фінального всеукраїнського турніру клубу «Шкіряний м'яч» серед дітей 2001 року народження. Змагання відбудуться з 20 по 22 червня, а 34-й телеканал інформуватиме городян про всі новини, пов'язані з цією подією.
У Дніпропетровську стартував третій всеукраїнський кадетський турнір з вільної боротьби пам'яті ветеранів цього виду спорту. У змаганнях візьмуть участь понад 100 спортсменів з усієї України. Наймасовіше представництво належить Дніпропетровську. Стартові поєдинки були саме за місцевими борцями. Змагання з вільної боротьби серед дітей 10-14 років зібрали найсильніші клуби міста, а також спортсменів з інших регіонів України. Звичайно, що гості турніру делегували найкращих, втім із-за такої конкуренції дніпропетровці гідно стартували у першості. За словами наставників юнаків, кожен бій у такому віці додає впевненості і майстерності. Воспитуємо молоде покоління, як говориться, убираємо його з вулиці, затягуємо їхнє внутреннюю енергію, яку вони можуть десь видавати краще в залі, пусть вони її віддають в залі і посвящають себе спорту. Загалом розіграють 16 комплектів нагород у двох вікових групах – 10-12 років і 12-14. Першими на майданчик вийшли наймолодші. В цьому віці у спортсменів тільки сформувалися основні прийоми боротьби. Однак у деяких поєдинках була суттєво помітна різниця у підготовці. Я вважаю, що, прежде всього, це їх досвід. Повышение их спортивного мастерства, а самое главное, психологически они научатся преодолевать вот то волнение, которое присуще детям. У підсумку категорії 10-12 років найбільше перших місць посіли дніпропетровські хлопці. І сьогодні прямо у центрі Дніпропетровська на фестивальному причалі стартував перший етап чемпіонату України з трофі-рейдів. Він зібрав у нашому місті близько 100 екіпажів, як професіоналів, так і любителів. Складна та цікава траса української першості розташована за містом – в Орлівщині, у районі іподрома. Протягом суботи спортсмени на автомобілях, квадроциклах та інших видах позашляхової техніки здолають 150 кілометрів, а у неділю – 100 кілометрів. Склад учасників найсильніший. Змагатимуться практично усі минулорічні чемпіони України. Там і болота, і ліса, і, в общем, все те, що можна тільки собі представити. Дуже складна траса, але хочу сказати, це тільки перший етап чемпіонату України. Це офіційний турнір, офіційний старт, тут, в Дніпропетровську. Ну, а для горожан – це праздник. І це все про спорт. Більше деталей буде вже у понеділок у Сергія Теодоровича. До побачення. Партнер новин спорту на 34-му телеканалі – авторська клініка «Дент-студія». «Дент-студія» – космічні технології сучасності.